Щоденні репетиції заповнені зали глядачами. За рік у міському палаці мистецтв «Зоря» прийшло до 150 концертів. Тож є потреба підтримки належного стану молодіжного центру талантів. Плануючи ремонтні роботи, не забули і про енергозбереження. Це і заміна застарілої системи опалення, перехід на більш економні, зараз це вже світлодіодні прилади, це як і ті прилади, які задіюються, ефекти сценічні, так і просте освітлення закладу. З фінансовою підтримкою міської влади та власними зусиллями вдалося оновити аудиторії, де косметичний ремонт уже неефективний. На все про все витратили приблизно 1 мільйон 10 тисяч гривень. В нашому закладі ми за рахунок бюджетних коштів робимо утеплення даху над спортивною залою, повністю ремонт самої спортивної зали. Він не робився вже 10 років і так як не був утеплений дах, то він був в такому поганому вже стані за 10 років. Ми поміняли підлогу тут в танцювальному залі номер 26. Теж за рахунок бюджетних коштів. За кошти закладу вдалося зробити ремонт малої танцювальної зали у кабінетах і класі художньої студії, оновити фасад. А також додали трішки творчості до оформлення фоє. Це особливе завдання вже третій тиждень виконує художник Віктор Байрак. Панно ще не завершене, але вже можна розгледіти обриси вінницьких краєвидів, визначних будівель та пам'ятних місць. Усе на одній стіні – вежа, арка, трамвай і фонтан Рошен. Це робота не за гроші, за окремі гроші, бо таких грошей, як воно варте, у нас нема. Собі робимо вдома своїми власними руцями. Так. Художник створив ескізи панно і для оздоблення холу та танцювальної зали, але працювати над ними буде наступного року. До 20 серпня планують завершити всі ремонтні роботи. І на вересень молоді та талановиті відпрацьовуватимуть, зокрема, танцювальні па уже на новому паркеті. Вікторія Вербовецька, Владислав Смолій, телевізійні новини Вінниччини.